Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Січас». Я Олена Кирик, і разом зі мною на стрімі Володимир Фасенко, український політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень ПЕНТА. Володимир В'ячеславович, рада бачити. Дякую, що долучилися. Дякую, що знайшли час та можливість. Вітаю вас. Починати будемо зі справи Коломойського. Знаєте, перед цим важливим таким міжнародним тижнем міжнародної дипломатії, коли наші найвищі посадовці літали у Сполучені Штати Америки, мова йшла про те, що щойно влада повернеться в Київ, справу Коломойського почнуть спускати на гальмах. Вчора що ми спостерігаємо? Спостерігаємо чергове засідання у цій справі, спостерігаємо те, що суд залишив Коломойського під вартою, попри те, що його захисники вимагали звільнити з під варту у зв'язку з незадовільним станом здоров'я. Ну і ми бачили, як частина журналістів, громадських діячів хотіла взяти його на поруки. Не вдалося. Як ви бачите цю справу? Наскільки ця справа сьогодні є іспитом для нашої влади? Ну, іспитом є не тільки ця справа, але ця справа, враховуючи резонансну особистість Коломойського і те, що це один з найбільш відомих і уж точно найбільш такий експресивний конфліктний український олігарх, який значною мірою, вона є дуже показовою. Тому ті, хто казав, що це імітація, справу спустять на гальмах, вони ж виходять з простої логіки. Вони казали в 19-му році, що Зеленський буде маріонеткою Коломойського. Ця версія не підтвердилася. А зараз вони ж не можуть сказати, ми були неправі, вибачатися вони не будуть. І тому вони починають вигадувати. Це спеціально врятували Коломойського, заховали його від американського правосуддя. От цікаво, вони б самі погодились рятуватися і ховатися в СІЗО СБУ. Це не цукор. От, між іншим, Корбан, Геннадій Корбан, колишній соратник Коломойського, а потім вони розсварилися і зараз воргують, але він якраз бував в тому самому СІЗО, кажуть, навіть в тій самій камері. Він навіть публічні поради давав Коломойському. Він казав, це далеко не цукор, перебування в СІЗО. Тому я думаю, що от все це такі політтехнологічні вигадки, запиту на екстрадицію Коломойського немає. І ця справа є важливою для нас, для Зеленського. Я думаю, що моя версія, чому от врешті-решт справа пішла і про затримання Коломойського, і от такі жорсткі вимоги до нього щодо застави, незвільнення, там, наприклад, на поруки. Тому що я думаю, що Зеленський, ну це моя версія, він обурений тим, що Коломойський єдиний з представників великого українського бізнесу, тих самих от відомих олігархів, який не виступив з засудженням російської агресії і не здійснював масштабної підтримки України під час війни. От я думаю, що це вплинуло на Зеленського. Тому я думаю, що це питання принципу і для самого президента Зеленського. Плюс це, ну скажімо так, дуже зручна ситуація, а Коломойський дуже зручний об'єкт для демонстрації боротьби з корупцією, для боротьби з тими, хто, скажімо так, так чи інакше діє всупереч українській владі. І в цьому сенсі, да, це вигідно. Це точно не лише подарунок для американців, як дехто каже у нас. Справа не тільки в американцях, справа і в внутрішньополітичних розкладах. Тому я не здивований. І тому я в 19-му році казав, що Зеленський не буде маріонеткою Коломойського, він буде діяти в власних інтересах, як президент держави. Будь-який президент держави, він починає діяти в власних інтересах, а не в інтересах своїх спонсорів, там, партнерів і так далі. І якщо виникають конфлікти, то все, президент починає діяти проти навіть тих, хто його раніше підтримував. Прикладів дуже багато, і у нас, і за кордоном. І зараз Зеленський діє в власних інтересах і в інтересах держави. Якщо інтереси держави проти Коломойського, то домінувати будуть інтереси держави.
Що цікаво, власне, перед засіданням суду учорашнім, буквально за кілька днів в соціальних мережах дуже ширилося, ну, як і ПСО, знаєте, про те, що Коломойський вже на волі, його відпустили і так далі. Ну, це підтвердження. Так, Володимире Вячеславовичу, тут ложку дьогтю ж, власне, в УСЦ підливає що? Громадська організація «Центр протидії корупції» заявила про те, що тимчасовий арешт на майно Коломойського діяв усього 48 годин. І так, як він його не продовжили, то у зв'язку з цим це майно тепер він може переписати, продати, тобто він жодним чином не постраждає. Власне, в цьому вбачають імітацію якраз боротьби із корупцією. Дивіться, можна відразу? Так. Тимчасовий арешт. Тимчасовий арешт. Є норми права. Я тут не буду коментувати юридичні нюанси, але мені здається, ця версія – це та сама політична конспірологія, яка має виправдати, скажімо так, оцю версію, що з Коломойським домовляються, і ігри, і так далі. Ну дивіться, а чому цих ігр не було раніше? Я нагадаю, Коломойський більше 15 років контролював деякі державні компанії, компанії, в яких держава була власником. Це «Укрнафта» і Кременчуцький нафтопереробний завод. Чому їх не повертали під контроль держави? Ні при Ющенка, ні при Януковичі, ні при Порошенка. Повернули тільки зараз. Що стосується оцих нюансів, я думаю, тут є банальні норми права. Оце моє припущення, я не знаю нюансів. Там кажуть, є правки. Отут, можливо, лобійські дії там деяких друзів чи людей Коломойського в Верховній Раді, вони зіграли, можливо, свою роль, я цього не виключаю. Тут йде боротьба міча і щита, як і на війні, так і в юриспруденції завжди. Йде боротьба звинувачення і захисту, так і тут. Переписати просто так, я думаю, не вдасться. Потім це ж не вилучення майна, і вилучити його так просто теж не вдасться. Це буде теж оскаржуватись. Я нагадаю, суди по Приватбанку і досі продовжуються. Шансів у Коломойського повернути Приватбанк вже немає. Знов таки, і це вирішилось вже при Зеленському. Спроби були, але їх зруйнували навіть на рівні законодавчому, на рівні спеціального закону, який ухвалила Верховна Рада в 2020 році, так званий банківський або антиколомойський закон. Щодо майна, не йдеться про його вилучення, тому що вироку немає. І от мій прогноз, вирок буде не скоро. Враховуючи так, як працює наша, ну, темпи, як працює і наша правоохоронна система, і наші суди, і не тільки по справі Коломойського, а по всіх інших резонансних справах. Я можу навести купу прикладів. Це роки, на роки. Да, і от, можливо, це тимчасовий, скажімо так, арешт, він можливо, буде продовжуватись. Переписати якісь активи Коломойський вже, скажімо так, переписав. Зокрема, там і по плюсах. Але все рівно, я не думаю, що, та я думаю, що там багато, наприклад, там по Приватбанку теж непроста ситуація була, як з'ясовується. У нього є партнери. Просто так переписати теж не вдасться, але справи ж не вилучені активів. Вилучити їх можна тільки за рішенням суду, якщо буде доведено, да, і треба буде компенсувати. Тут ще є такий цікавий нюанс. Ну, на цю справу дивиться великий бізнес. І великий бізнес не хоче повторювати долю Коломойського. Якщо зараз всупереч нормам закону, фактично ще до рішення суду, до вироку суду, по суті, держава буде забирати активи приватного бізнесу, неважливо якого, але буде забирати. Не тимчасово там під контроль, під управління, як от було з деякими компаніями минулого року. І це була норма, яка спирається на закон про воєнний стан. А ну, фактично забирати під контроль. Ну, це, я думаю, буде сприйнято дуже негативно і великим бізнесом всередині України. І як це не парадоксально, це може бути предметом критики з боку наших міжнародних партнерів. Тут справа не в Коломойському, а справа в нормах закону, в нормах в широкому сенсі комерційного права. Так що, я думаю, тут не все так просто.
продовження теми боротьби з корупцією. Як ви ставитеся? Я так думаю, ви бачили, «Українська правда» опублікувала ось цей лист, переклад, так, заступника радника Білого Дому з національної безпеки Майка Пайла, який він відправив цей лист на адресу координаційної платформи донорів. Ну, а також наш уряд в особі Дениса Шмигаля це отримав, і Офіс президента України. Мова йде про реформи, мова йде про посилення спеціальної антикорупційної прокуратури, відновлення декларування суддів, перезапуск Вищої ради правосуддя. Ну і, власне, від цих реформ, там їх цілий перелік, залежить продовження допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. І не тільки з боку США, а й з боку Європейського Союзу. Я додам. В цьому документі є також посилання і на відповідні вимоги Європейського Союзу. Більше того, я можу вам сказати, відповідні вимоги будуть нам пред'являтися в процесі європейської інтеграції, будуть умовою початку переговорів про вступ України до ЄС, і під час переговорів ці вимоги навіть можуть посилюватись. Я спокійно до цього ставлюся і нормально. Це не Вячеславовичу, але ж ці реформи, дивіться, так, тривають з 15-го року. Скільки ж ще можна реформувати? Чи це... Слухайте, а ми далеко не дореформовані, а потім ви кажете з 15-го року. Я вам нагадаю, як все це відбувалося. Якщо б не було питання про надання Україні безвізу, то ми б ніколи, не ми, вірніше, а наша Верховна Рада, тодішня влада, ніколи б не створила антикорупційних органів. Ніколи. Я чудово знаю, який був величезний спротив, зокрема з боку тих людей, тих політичних сил, які прийшли до влади в 2014 році після Революції Гідності. Значна частина цих людей були категорично проти створення окремих незалежних антикорупційних інституцій. Да, потім така сама ситуація була по створенню Вищого антикорупційного суду. Тому питання є. Воно залишається. І от тоді була ситуація, коли, скажімо так, створення цих інституцій, там затвердження їх повноважень, от потім створення Вищого антикорупційного суду. Там вже я пам'ятаю цю епопею. 2 роки це тривало, якщо не більше. І коли була вимога створити сам суд, там зробили законопроект, але законопроект зробили так, щоб влада контролювала процес створення цього суду. Це інтерес будь-якої влади в Україні. Неважливо, хто при владі, яке прізвище президенту. Кожен президент хоче контролювати генпрокурора, ключові правоохоронні інституції, силові структури і хоче впливати на судову систему. Це закон політики, нашої політики, у всякому разі, в її нинішньому стані. А наші західні партнери хочуть поступово створювати незалежні антикорупційні і судові інституції. Оце їх інтерес. Цей інтерес підтримує і значна частина української громадськості. Так що ця боротьба вона починалася ще в 15-му році, правильно ви згадали, і вона буде продовжувати. Щодо реформ, нам купу реформ треба зробити ще. От ви, можливо, здивуєтесь, скільки нам реформ треба буде зробити в рамках європейської інтеграції. Це теж неминучий процес. Ми недореформована країна. По антикорупційних інституціях, я не дивився ще повністю цей документ, але там йдеться про посилення контрольних функцій. По-перше, забезпечення незалежності антикорупційних інституцій, а також посилення контрольних функцій з боку громадськості. І отут є нові вимоги, є нові, скажімо так, причини для цього. І чому от посилюється цей зовнішній контроль? А тому що зараз майже 2/3 наших бюджетних витрат за рахунок наших міжнародних партнерів. Це гроші. Вячеславовичу, я перепрошую, що перебуваю. Ви говорите про те, ви там до наших глядачів, що ми не усвідомлюємо навіть скільки всього ще реформувати. А як тоді трактувати заяву пана Арахамії, який говорить про те, що Верховна Рада ухвалила 99,9% того, що потрібно для початку перемовин до Євросоюзу? Це інша річ. Ні, до вступу. От давайте, або пан Арахамія, як це часто з ним буває, сказав не зовсім коректно і не зовсім точно. Це часто з ним буває. Я завжди раджу всім робити поправку на особистість Арахамії.
Він дуже любить поспішні заяви, непродумані заяви, які потім доводиться спростовувати або коригувати. Так от, на 99%, хоча з цією цифрою я посперечався, далеко не на 99%, більшу частину ми виконали або в процесі виконання, але ще там є питання, які залишаються. Да, в цілому виконали, в основному, вірніше, не в цілому, а в основному виконали. Да, але про що йдеться? Це домашнє завдання, 7 пунктів, після отримання Україною статусу кандидата в члени ЄС. От ми отримали 7 пунктів, які треба було виконати перед тим, як почнуться переговори про вступ України до ЄС. Це не умови для вступу в ЄС, ні. Це умови для початку переговорів з Європейським Союзом. А раджу подивіться, і це більш компетентне джерело, те, що каже Стефанчук. Скільки нам треба ухвалити змін в законодавстві, а я скажу не тільки, ну, законодавство просто це нормативна база, але нам насправді потрібно не тільки інтегрувати наше законодавство до законодавства Європейського Союзу, це робили всі країни, які претендували на вступ до ЄС, але нам доведеться от продовжувати і посилювати антикорупційні реформи, там ще багато чого треба зробити. От відновлення декларування суддів, наприклад. Зараз це якраз відновлюється не щось нове, а треба відновити те, що прикрили на певний час під час війни. І оскільки відновлюють декларування депутатів, чиновників, по суті, це теж треба зробити. Чому от громадський контроль посилюється? А тому, що ну, є проблеми з витрачанням коштів. І критика є, і по корупції, там, причому це стосується не тільки уряду, як там деякі соціологи запитуються, не тільки уряду це стосується, а й місцевих органів влади, окремих відомств і тому подібне. Тому контроль потрібний, в цьому зацікавлені наші партнери, в цьому зацікавлене і суспільство. Так що я вважаю, що це абсолютно правильно. Там є контроверсійні речі, навколо яких я знаю дуже збурені депутати, не тільки депутати, наприклад, обмеження, які стосуються ПЕП, публічно активних персон. Тому що те, що пропонують для наших депутатів і чиновників, воно, ну, там пожиттєвий контроль фінансовий. Це те, чого нема на Заході. А нам пропонують такі речі, після яких, я думаю, я вам скажу, дуже мало буде людей, які захочуть піти в депутати. Я знаю просто купу прикладів, коли колишні народні депутати і їх родичі стикаються з величезними проблемами. Наприклад, при відкритті банківських рахунків або при здійсненні переказів банківських, або навіть при обміні готівкових коштів за кордоном, зокрема, да. Це, можливо, хтось радіє цьому, да, але насправді, ну, це є серйозна проблема. І от ці колишні народні депутати, я думаю, нинішні також, вони вже кажуть, да ми як прокажені, що купа обмежень, яких не мають інші люди, зокрема, їх колеги за кордоном. Там теж є обмеження для публічно активних персон, ну, це депутати, чиновники, да. Але у нас пропонується набагато більше обмежень. Це так до слова, це просто проблема, яка зараз дуже така гостра для депутатського корпусу, от теж одна з реформ, яку треба робити. Я думаю, що тут треба буде шукати оптимальний варіант, компромісний варіант, тому що це треба робити, але так, щоб, ну, це відповідало міжнародним стандартам, а не дійсно виглядало, як, знаєте, такий посилений контроль, коли постійно люди на гачку і мають купу проблем, тоді просто, я ж кажу, нормальна людина не піде на роботу тоді в Верховну Раду, як до слова. А в цілому це нормальний процес. І Арахамі не правий, що, я ж кажу, він, ну, як часто буває, він сказав щось не подумавши. Не йдеться. Він мав на увазі, що Верховна Рада виконала все завдання, тепер м'яч на боці Кабінету міністрів. Ні. Верховна Рада проголосувала, і там ще є, не все вона проголосувала, до речі, наскільки мені відомо. Тобто на 99. Але стосується тих пунктів, які
були нашим домашнім завданням перед початком перемовин про вступ до Європейського Союзу. А коли почнуться переговори, то треба мати на увазі, це переговори, які будуть тривати декілька років, і в процесі переговорів все, що про що буде домовлено, узгоджено, треба буде виконувати, треба буде голосувати в Верховній Раді, здійснювати структурні реформи в різних сферах суспільного життя. Від правової бази законодавства і до там функціонування економіки, соціальної сфери і так далі, судової системи і тому подібне. В контексті виборів, можливих чи неможливих, тут багато з цього приводу зараз розмовів, розглядати чи ні заяву, яка, ну це навіть не заява, це відповідь на питання від першої леді, яка пролунала в ефірі американського каналу CBS, про те, що Зеленський не буде балотуватися на другий термін, якщо відчує, що українське суспільство цього не хоче. Власне, якщо надавати великої ваги цій заяві... Вона, дивіться, краще цитувати, ну я розумію, обмежений час для інтерв'ю, але якщо звернутися до першоджерела, до інтерв'ю Олени Зеленської, то вона каже якраз про те, що вона не буде проти балотування свого чоловіка на другий термін. І в цьому інтерв'ю фактично вона підтверджує, що він буде балотуватися на другий термін. Ага. Да. Так що йдеться про це. А що до там суспільного запиту, да, Зеленський чутливо реагує на суспільний настрій. Це от його особлива риса. Він дивиться на громадську думку, він намагається бути завжди, скажімо так, на хвилі настроїв суспільних, відображати і навіть бути резонатором цих суспільних настроїв. Іноді це в плюс, іноді, скажімо так, там хтось його звинувачує в цьому сенсі в популізмі, там по олігархах, наприклад, там і по деяких інших речах. Але, тим не менш, це працює на його користь. Зараз, враховуючи високий рівень довіри до Зеленського, ну і враховуючи нинішню ситуацію з війною, я думаю, що такий запит є. Ну, соціологи можуть це перевірити, там, запитати, от кого люди хочуть бачити наступним президентом України. Не за кого, за кого проголосують, ну, там дають список, а от кого вони хочуть бачити. В соціології це називається, ну, є закриті запитання, коли формулюють запитання і дають варіанти відповіді. Це частіше за все. І от саме так заміряють електоральні рейтинги. А тут якраз пропонується інша методика – відкрите запитання. Тобто у людини немає варіанту відповіді, вона сама має сформулювати. От можна запитати, кого люди хочуть бачити наступним президентом України. І я думаю, що більшість, не знаю, абсолютно чи відносно, але більшість, скоріше за все, скаже, що Зеленський. Ну, судячи по тому, що 80% українців йому довіряють. Володимире В'ячеславовичу, чекала дуже на цей наш з вами ефір, щоб поставити вам питання. Цікава стаття вийшла на BBC про те, що Ілон Маск зараз стає геополітичним гравцем. І там не над тим, наскільки це є і може бути загрозою для демократії України. На чому акцент, ну, чому, власне, говорять про те, що він стає геополітичним гравцем, звертають увагу на те, що цього року він зустрічався із керівниками Франції, Італії, Індії, Південної Кореї. Беньямін Нетаньяху так само, власне, вирішив до нього в гості завітати. Яка вага зараз Маска в американській політиці, чи справді він є великим геополітичним гравцем, який може впливати на якісь процеси? Ну, він хоче і намагається, але вплив обмежений. Що? Обмежений ким? Ситуацією і можливостями самого Маска. От я коли був студентом, наш декан любив повторювати таку цікаву фразу. Багато амбіції, але мало амуніції. От у Маска дуже багато амбіцій, не тільки в бізнесі, там в технологічних змінах. Ми бачимо тут його величезні амбіції, які частково, ну скажімо так, реалізуються, і деякі достатньо успішно, а деякі провалюються, як, наприклад, його реформування Твіттера, який зараз інакше називається, але ну провал явний.
очевидний. Так що не все у Маска виходить гарно, да. Є геополітичні амбіції. Ну, от він бачить себе людиною, яка розуміє, як має розвиватися світ. Але його критикують на Заході за те, що він, да, він має фінансові можливості, технологічні можливості, Старлінки ті самі, да, і він, в принципі, таким чином впливає. От по Старлінках, по інтернет-зв'язку глобальному, да, у нього є вплив. І зараз в США, не в Україні, в США стурбовані тим, що, скажімо так, ну, тут має вплив приватна людина, представник приватного бізнесу з дуже своєрідними і, м'яко кажучи, не завжди продуманими раціональними поглядами. Чому я кажу, замало амуніції, тому що у людини немає достатніх знань, чіткого уявлення, як працює глобальна політика, та сама геополітика. Да? Я, точніше, геополітика такий, знаєте, термін не зовсім науковий насправді. І це, скоріше, політична доктрина, а не наука. Да. А от глобальна політика як працює? Сучасна глобальна політика, вона працює не зовсім так, як думає Маск. І те, що він виправдовує дії деяких великих агресивних країн і заграє з ними, і, м'яко кажучи, повторює наративи, які спростовуються самим життям, оце викликає, ну, так скажімо так, купу питань. Тому, я й кажу, замало амуніції поки що у нього, а амбіції величезні. Так що ситуація з Маском дуже-дуже є суперечливою. І от в США стурбовані тим, що є залежність від приватної особи з такими специфічними поглядами по конкретних стратегічних ресурсах. І ситуацію треба виправляти. Для нас прямої загрози немає. Тут скоріше ризики там для Сполучених Штатів, от для глобальної системи комунікації, як Маск на це буде впливати. Але, ну, це давня проблема насправді. Раніше це називали надмірний вплив транснаціональних компаній. Потім, коли от з'явилися нові технологічні гіганти і конкретні особи, які могли впливати на це, там Фейсбук, от зараз Твіттер, такі особистості, як Маск, Цукерберг і деякі інші. Ну, це теж почали обговорювати, чи не надмірний вплив таких людей на сучасний світ, на глобальну систему комунікації і так далі. Тому те, що у людини є такі амбіції, ну, це його право. Він має достатні ресурси для таких амбіцій. Але от те, що він ще не готовий для, я б сказав, раціонального, продуманого системного впливу на глобальну політику, це також помітно. І їм, на жаль, маніпулюють. Ситуація насправді не нова. Свого часу теж деякі люди, яких вважали прогресивними, які були дуже відомими, популярними, підтримували Гітлера, наприклад. І що? Гітлеру це не допомогло, а от репутацію цих людей це зганьбило значною мірою. Володимире В'ячеславовичу, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву сіду. Радий вас бачити на каналі «Січас». Дякую, що знаходите час та можливість долучатися до коментування актуальних тем. Дякую вам. До нових зустрічей. До зустрічі. Володимир Фесенко, відомий український політолог, був разом із нами у цій порі. Традиційно закликаю наших глядачів поширити цей стрім. Важлива інформація, важливі думки. В такий спосіб їх почує якомога більше людей. Підпишіться на канал «Січас». Звичайно, чекаємо на ваші лайки та коментарі.